Затонулу німецьку субмарину часів Першої світової знайшли поблизу узбережжя Бельгії. Припускають, це один із підводних човнів, який блокував британські торговельні шляхи у Ла-Манші та Північному морі. Судно дуже добре збереглося, про його точне розташування не повідомляють. Побоюються мисливців з артефактами. Припускають, що субмарина пішла на дно через аварію, і всередині можуть бути рештки тіл 23 членів екіпажу.